тебе звуть Даша, я Віталік. Вітаємо вас. У нас от зберемо фінанси, хочемо звернутися до вас. У нас вже йде трансляція. Якось будемо ділитися? Давай, все, кидай прямо сейчас. Кидай, потому що ми включаємося. Вже пішла трансляція? Так, але ще мало користувачів, ще треба трохи почекати, якраз воно збільшиться, поки йде трансляція. Тому, друзі, ми зараз онлайн, чекаємо, щоб до нас долучилися. 10 хвилин, щоб до нас долучились центральні наші камери спільного бачення, там, де дивляться зараз все, що проходить на Майдані. Ми проводимо зараз теж телемост, але до нас долучились юні активісти, які будуть розповідати про акції. Я через 5 хвилин з вами, Галина, все повторю. Знову тому ми просто чекаємо 5 хвилин. Познайомлюйся, що так, почнемо, ближче. А, ближче? Так, до нас. Так? Так. До речі, як краще сидіти, так? Як тобі потім? Ні, просто як для картинки. Нормально, картинка. Зараз показуєш? Так, да, тебе показують. Нічого, це молодь. Це все, що вони з нами. Ні, так вони якраз доступити, а я... Вони їхня... Що, мені ж потім сейф? Потім так. Потім просто на стоп і сейф. Все нормально. Ні, так нас зараз по прямому покажуть. Так, показують. Тобі показують, так. Передавайте привіт друзям. Де ваші друзі? Привіт, друзі, Кривий Ріг, привіт! А можливо, ще десь якісь регіони міста Києва? Ой, та ні, в Києві, але тут ще поки що мало. Розкажи мені, будь ласка, як тебе звати? А мене звуть Віталій. От. Я на Майдані з 21 числа. 21 листопада. 21 листопада. Ти був в ніч, коли студентів наших влада? На щастя моє особисте, я тоді ночував людей п'яно. Ну це супер, тому що саме спільне бачення казала зі сцени всім студентам, що якщо є можливість, ми передаємо сцену опозиції, тому краще вночі піти додому чи до друзів в общежитті, якщо є така можливість. І було б набагато більше студентів, мабуть разів 5. Дуже прикро, що сталася така реакція погана дуже влади на наше студенчество. Але нічого, я знаю, що все одно ви всі. Це від бандитства. Так, слухай. Ага, це до нас тут на сцені построюється. І насправді хотілося б цим великим львівським майданом подякувати усім тим, хто веде боротьбу там, де її вести особливо важко. Тому що ми розуміємо, що у Львові це легко і круто збиратися, а в багатьох місцях усі України це не так легко. Всім тим, хто виходить на Майдані, всім Україні кажемо разом. Дякуємо! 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 Ну і також хочемо сказати, що до вас. Мусимо сказати одну важливу річ, наш львівський Євромайдан започаткував акцію «Євроїдство разом». Так що ми всіх вас запрошуємо до нас на Різдво, до Львова. Вже є списки людей, які хочуть прийняти вас, вже є списки людей, які хочуть сюди приїхати. І будемо насправді раді відсвяткувати Різдво єдиною великою родиною тут, на львівському Євромайдані. Запрошуємо вас усіх! А ми, в свою чергу, запрошуємо всіх на Новий рік до Києва. Приїздіть до нас і в Луганськ, і Львів, і Полтава, і Харків, і Чернівці, і взагалі всі міста. Приїздіть до Києва. А, Львіва, розкажіть, будь ласка, що це у вас там стоїть таке цікава за форма, схожа на ялинку? Щось ми не почули запитання. Це було до Львова? Це було до Львова. Розкажіть, що це у вас за така ялинка стоїть? А це в нас не ялинка, це в нас йолка. А це йолка? Це наша йолка, яка зараз їм покажемо. Це та йолка, яка є символом того всього сміття, того всього бруду, який є ще в нашій Україні, і яке треба якомога активніше з нашого дому виносити, викидати, щоб його тут не було. У нас є і синя ялинка у Львові, але скільки у нас зробили
Вони прикрашені призубами, зірками Євросоюзу, а також справжніми українськими яворівськими іграшками, зробленими і розписаними вручну. Ну, а також нас тут ще було і обудало ганьби України. У нас на Майдані постійно відбувається такий інтерактив. І намагаємося цими всіма такими заходами позбутися негативу і вадити до Львова якого позитивних речей. Супер. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про акції, чи є у вас якісь плани на акції на 30 число Луганський Львів? Я дуже прошу на сцені, перестаньте грати так голосно, тому що не чути до мосту. Ще раз повторю своє питання. У мене питання до Львова та Луганську. Чи є у вас якісь ідеї стосовно проведення акції 30-го числа? Ось це вже буде місяць, коли розігнали студентів з головного майдану столиці. Я тепер прошу, повторіть, будь ласка, ще раз запитання, бо нас не було чути тут. Дивіться, у нас вже місяць буде 30-го числа, коли розігнали студентів з головного майдану столиці. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ідеї, чи будуть якісь акції у ваших містах? Привіт. На жаль, зовсім досить поганий, не чути запитання. Ще раз добре повторю. У нас будуть дуже великі акції 30-го числа. Це буде місяць, як розігнали студентів. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви якісь плани на 30-те число? Луганськ. Друзі, ми вас не чуємо. Ми вас бачимо, але не чуємо. Київ особливо. Львів іноді пробивається. Луганська, так чути? Луганськ. Львів. Ви коли дивіться, ви коли не говорите, відключайте мікрофон, тому що.